Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Ви дивитесь програму «Духовна абетка». Мене звуть Марія Вавренюк, і сьогодні будемо говорити про Центр християнського виховання дітей та молоді при Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Сьогодні до нас в гості завітав його директор Євген Маласпіна. Рада вас бачити. Слава Ісусу Христу! Радий бачити вас. Слава навіки! Отже, Євгене, сьогодні будемо говорити про ваше дітище. Добре. Цікаво, які асоціації у вас виникають з цим місцем, як ви можете його описати? Я спочатку асоціюю не як холодний заклад, навчальний заклад, а недільна школа є щось дуже особливе, бо воно асоціюється швидше з дітьми, наші дітей, наше майбутнє. Так що маю завжди на увазі виховання дітей у християнському вірученні. Це дуже це важливо, особливо для молодих покоління. І катехизизу, інші слова можу асоціювати таким, повторюю себе, не холодним закладом, а щось живе, що живе щось біля тепле. Церкви. Щось тепле, біля церкви, так. Ось. Як давно діє центр і взагалі яка його історія? Добре, центр, скажімо, недільна школа при кафедральному соборі, вона відродилася у 1991 році. Слід тут зауважити, що коли був призначений директором отець Богдан Возняк, ця школа, тоді недільна школа, досягла дуже великий, високий розвиток. І тоді вона була перейменована на Центр християнського виховання дітей та молоді, як ми його сьогодні знаємо. По сьогоднішнього дня по-батьківськи опікується наш митрополит Луцький Волинський Михаїл. Я трошки більш як рік призначений новим директором. Хочу сказати, що переді мною був, на превеликий жаль, покійний отець Сергій Медведєв, був призначений директором, і перед ним ще був отець Андрій Родченков. Ось така коротенька історія. Тобто цей центр можна вважати головною недільною школою єпархії, так? Абсолютно. Яка основна мета цього закладу? Яка основна мета цього закладу є виховувати дітей у християнське віручення, щоб діти могли брати активну участь у богослужіннях, тому що, які вимоги до цього? Головне, щоб дитина була охрещувана у православній церкві. Так? Для того, для чого? Для того, щоб дитина могла брати участь, активну участь у богослужіннях. Ось таке. Щоб втілити нашу мету з дітьми недільної школи, ми використовуємо відповідні методики для навчання. Також маємо певне відділи в недільній школі. Думаю, варто сказати, що в нас діє відділ «Закон Божий». Це головний предмет недільної школи, у якому діти ознайомлюються з, фактично, біблійною історією, життя святих, історією церкви, святе православне передання і також зміст церковних богослужінь, це дуже важливо, так як трошки, так само церковну архітектуру. Діють інші розділи, відділи, так як само хорова студія, і ще є план так само досягти багато щодо відділи нашої недільної школи. Ось так. Тобто дитина відвідує кожен відділ, так, навчання в кожному відділі, чи вибирає щось для себе? Відповідно, мусить відвідувати відділ. Це вже така систематично придумано і організовано. Так. У нас нічого так не сильно імпровізується. У нас наша церква, все має свій чіткий порядок, як має бути. Вертаючись до ту саму тему, хорова студія, діти вивчають патріотичні духовні твори. Не тільки лишається це у контексті недільної школи, так за межі недільної школи вони виступають, так само беруть участь у виступів під час церковних свят, громадських свят. Також, треба мати на увазі одну річ. Я хочу зазначити одну важливу річ.
що навчання у недільній школі не повинна обмежуватися тільки лише на лекціях, уроках, парах, як можна звати. А також є дуже важлива присутність вихованців, так само і їхні батьки на богослужіннях. Так що для того у нашому Свято-Троїцькому кафедральному соборі в місті Луцьк є нижній храм, який багато людей вже знають, нижній храм. Кожну неділю, щоб втілити цю мету, ми служимо кожну неділю о 10:30 божественну літургію для дітей. І відповідно, ми маємо плани так само щодо цієї літургії. Маємо плани щодо недільної школи, як заклад, і маємо плани щодо літургії. Щодо літургії ми хочемо, щоб діти брали більш активну участь у богослужіннях, щоб вони прислуговували, тобто паламарювали, щоб читали часи, читали апостол. І так само є в планах створити недільний дитячий церковний хор для богослужіння. В назві йдеться про дітей та молодь. Скажіть, будь ласка, яка вікова категорія переважає в недільній школі? Добре, у нас є три вікові категорії. З 6 років по 8, з 9 по 12 і 13 по 15. В основному. Так? Це дуже важливо, бо знову все-таки я ж не хочу... Хочу повторити, що це не є ніякий імпровізований заклад. Тут все чітко організоване. І вікові категорії. Чому? Бо це елементарно. Дитина, яка має 6 років, не може оприділити увагу під час уроку, як хлопчик, що має вже 15 років або 13 років, вже міняється відповідно. І є відповідна також методологія або методика так само використовується згідно з віковими категоріями. Ось так. Чи є якийсь графік, розпорядок дня? Ми, в принципі, займаємося кожну неділю після божественної літургії, так, о 12-ту годину, вже 12:30, як правило, починається навчання приміщення ВПБА, Волинської православної богословської академії. Ось так. І потім вже діти приходять, вже є там різні, по класах вже їх організовують дітей. Той вже буде на закон Божий, той вже буде займатися співом і так далі. Щодо методики, є дуже цікаво, хотів би сказати, з вашим дозволом, один момент дуже важливий. У нас уроки тривають, як правило, 45 хвилин. Перших 15 хвилин відбувається передача або викладання теоретичного матеріалу. Решта часу викладачі проводять ігри, вікторини, кросворди, дивляться мультики, але завжди це все згідно з тематикою того дня. І наша мета, тобто методика, і має три напрямки на рахунок мети, що ми хочемо досягти цим. Ми хочемо, щоб дитина або вихованець, або вихованці були зацікавлені, так? Ми хочемо, щоб вони дружили між собою і заохочити. Не так легко, де можуть сваритися так між собою. Головне, щоб навчилися дружити між собою. Прекрасна мета. Так, щоб було їм цікаво, для чого ми використовуємо такі методи, як кросворди, вікторини, мультики, ігри. Це їм цікаво. Так. І це згідно з віковою категорією, однозначно. Так. Ось таке. Тобто все чітко, все продумано. Так, обов'язково. Так і повинно бути. Отже, Євгене, чи нинішній карантин вплинув на діяльність недільної школи? Скажемо, так і ні. Так, у тому розумінні, що навчальний заклад був закритий, ми вже знаємо, це так має бути згідно з карантином. Але наші викладачі все-таки ж проводили уроки, практично-теоретичні уроки, по інтернету. Ми маємо сторінку у Фейсбуці «Центр християнського виховання дітей і молоді місто Луцьк». Має такий жовтий герб, я зараз, на превеликий жаль, не приніс з собою,
Але це є один канал, який наші викладачі, ми використовуємо. Я адмініструю, особисто я адмініструю цей сайт, ця сторінка у Фейсбуці. І також в соцмережах, в Вайбері, можуть задати якісь завдання дітям, і діти відповідно працювали. І досить, можу сказати, нормально працювали діти. Я перевіряв особисто, і досить нормально працювали. Ось таке. Щодо методики, так хотів би додати, що, добре, тут у нас ці CD, як можете бачити, так, може ви показуєте його, чи ось таке. Це матушка Родченкова і отець Андрій Родченков записували цілу програму недільної школи. Так, все дуже чітко, гарно організовано. Зараз діти теж слухають її, так? Так, відповідно так. Згідно з методикою, ми також любимо дуже проводити майстер-класи. У нас є дуже знайома людина, ми з нею контактуємо, Ольга Новротюк, вона художниця, майстриня. І, відповідно, одного разу була тематика про ангелів, і вона навчила дітям робити ось таке, ангелики маленькі, як красиво. Бачите. Красиво. Так, ось таке, бачите. Діти цим захоплюються, їм цікаво. Бо ми говоримо про ангели, так ми знаємо, ми їх не бачимо, бачимо, але дітям треба все показати графічно, зображення, щоб ви бачили, щоб вони знали, що це таке, щоб зрозуміли. З самого дитинства, так треба навчити людину. Тобто, крім, власне, навчання, діти займаються іншими справами, так? Так, і ще хочу додати те, що минулого року це було... Ця сама майстриня, художниця, проводила майстер-клас по іконопису на склі. Це дуже спеціальна техніка. Ви берете фотографію, ікону, на неї ставите скло і спеціальними фарбами мусите розмалювати те, що там сфотографовано. Скажу, що для наше надзвичайне приємне здивування, маю на увазі викладачі, Не лише діти захопилися цим, а й батьки також долучилися до цієї роботи. І скажу так, що з усіх робіт були вибрано 4. Я не скажу найкраще, це більше сподобалося. Це мистецтво, в мистецтві не можемо казати, це краще чи це не краще. Не можна міряти по таких параметрах. Просто були вибрані 4. Так, все. І коли делегація Богословської православної академії, яку очолив отець Володимир Вакін, ректор Духовної академії, він особисто, коли поїхали в Грецію, він особисто вручив Вселенському патріарху Варфоломію ці чотири робіт. Ось таке. Маємо також недавно створену вокально-інструментальний ансамбль під моїм керівництвом. Вихованці співають, грають на гітарі, не електрична гітара, ніяке рок-музику, нічого такого дивного. Класичну гітару, сопілку, бубен, щоб тримати ритм. Так дуже легенько, скажімо так. Приємно. А де вже виступали? Вони вже виступали, так. Ми готувалися. І під час на Різдво, якраз у будинку культури тут у Луцьку, був зорганізований фестиваль для недільних шкіл, дітей, вихованців недільних шкіл. І наші діти виступали. І також вони були нагороджені, вони відповідно були нагороджені подячною грамотою. І з нашої сторони, викладачів, директори були нагороджені солодощами, тобто цукерками, це найбільше сподобалося. Вони ще поки що не сильно розуміють, що таке подячна грамота. Колись зрозуміють, але поки що так. І вони, цей вокально-інструментальний ансамбль так само мав честь, велику честь виступати в самому храмі. У Свято-Троїцькому кафедральному храмі. Там були багато батьків, всі знімали, пам'ятаю, з телефонами, багато людей було. Вони виконували, в принципі, твори духовні, різдвяні. Це було на третій годині Різдва. І між цими творами були дві твори іспанською мовою. Ви думаєте, чого іспанською? Наша іспанською мовою. Це спеціально для того, щоб культурально розвивати дітей, щоб їх зацікавити чимось іншим. І вони дійсно дуже гарно виступали, гарно співали.
наша керівника пані Надія Степанівна Квашук. Їх гарно приготувала до цього, вони навчилися хоча б українськими буквами, але співати по-іспанськи, і це було, ну, це було дуже, ну, честь для недільної школи, це було дуже хороший момент. Ось таке. З ваших слів зрозуміло, що батьки теж беруть активну участь в відвідуваннях дітей недільної школи. Скажіть, чи проводите ви якісь заняття, якусь роботу з батьками? Так, уже було пару разів вже було, коли ми проводили заняття, лекції для батьків, по якій тематиці? Про недільне євангельське читання. Було відповідно читання лекції, тобто теоретичний матеріал було, тобто тлумачення, і зразу була перегляду фільмів також було. У нас було вже давно заплановано провести заняття для батьків за такою схемою. На протязі місяця дві лекції по тлумаченню Святого Писання, які буду читати я, як директор. Так? Одна лекція буде про історію церкви, церковну історію, скажімо так, і будуть читати деяких з найстарших і більш освічених студентів Богословської православної академії. І ще одна лекція будуть викладати по черзі наші викладачі про виховання дитини у православному контексті. Хочу нагадати про що щодо методики, яка буде використовуватися в основному, будемо першу половину, чи побачимо, що як запланується, будемо викладати, буде подача теоретичний матеріал, а потім буде розжива розмова з батьками для того, щоб як правильно втілити ці всі теми, що ми читали, говорити. Теорія і практика, одним словом. Як все поєднати? Так, і це буде паралельно зі регулярними заняттями для дітей. Це суто для батьків. На превеликий жаль, після запровадення карантину, ми вже це мали заплановано на цього другого півріччя, на цього другого семестра, але, на превеликий жаль, ще не могли зреалізувати цього поки що. Але, дасть Бог, будемо вже скоро працювати в тому напрямку. Думаю, все вдасться з часом. Ну, хай Бозя нам допоможе. Отже, Євгене, на вашу думку, чому так важливо навчати дітей християнським основам? Це важливо з різних сторонах, скажімо так. Дитина повинна знати, до кого вона звертається. Вона повинна знати, що треба молитися, що є Господь Отець, Господь Син Ісус Христос, Бог Дух Святий. Дитина повинна цього все знати, повинна знати, як вести себе у храмі достойно, що треба перед іконою хреститися, цілувати ікону під час Євангелія. Що таке Євангелія? Що таке Святе Письмо? Що нам заповідав наш Спаситель Ісус Христос? Повинна майбутній християнин починається з маленького вихованця недільної школи. Ось так скажу, скорочено. У чому перевага недільної школи перед самоосвітою? У нас є організація, є спеціалізовані викладачі, є теми, на які розглядають відповідною методикою. Це ключовий момент, методика. Вміти просто, не просто так показати дитині, але треба вміти, щоб дитина зрозуміла, про що йде мова. Так? Для чого використовуємо методику? Так само є богослужіння в неділю. Це ми хочемо, ще повторюся, ми хочемо, щоб діти брали активну участь на богослужіннях. Хочемо, щоб читали там, чи співали у хорі. І проста дитина, яка не ходила ніколи в недільній школі, але вона сама по собі цікавиться, ніколи не може досягти такий рівень знань, який дає недільна школа. Ось чому дуже, дуже важливо у нас
цей заклад біля церкви, так? Цей духовний заклад, скажімо так, біля церкви. Є, може бути дитина, яка його прабабуся, дідусь учили йому читати молитву «Отче наш», але чому читаємо молитву «Отче наш», чому Ісус Христос сказав так, чому так, чому таке, і це тільки можна пояснити, можуть пояснити, відповідно, спеціалізовані викладачі, які вже готові до того, які працюють методикою, і біля церкви, це головне, щоб були біля церкви, ось так. Важливо. Які ще плани є в недільної школи? Добре. У нас також, я забувся сказати, щодо відділи, які діють у нашому закладі, є відродити театральну студію. Чому кажу відродити? Тому що вона колись була театральна студія, але по різних причинах, на превеликий жаль, вона довго не існувала. Так що ми хочемо, розважали на це питання дуже серйозно, і всі погодилися, що це дуже важливо. Роль театру у процесі навчання. Дитина учиться розумно, як виражати, як висловити себе своїм тілом, своєю інтонацією, коли виконує якісь роль, так? Під час вистави. Або може навчитися, як стримувати себе, принаймні. Можна виконувати вертепи. Вертепа – це тема дуже розширена, але можна, є різні біблійні і новозавітні тематики, дуже цікаві, які діти могли виконувати. Так що це ще у планах нашої недільної школи. Ще повторюся, плюс ті плани, які маємо щодо божественної літургії, так само, і щодо роботи з батьками. Це основні плани, які поки що маємо і хочемо зреалізувати з Божою допомогою. Що ж, отче Івене, то дякую вам за приємну розмову. Вам дуже дякую. І всім дуже дякую. І принагідно хочу нагадати, що 6 вересня о 12-й годині у домовому храмі ВПБА, тобто Волинської Православної Богословської Академії, в самому верхньому поверсі, там маленький храм, це домовий храм називається «Всіх святих землі української», добре. Ми там будемо разом з викладачами, з вихованцями, з батьками, будемо служити молебен перед новим навчальним роком. Так що усіх запрошую, усіх вихованців, які вже є, усіх батьків і всіх бажаючих щиро, ласкаво просимо. Дякуємо. Вам дякую. Що ж, ви дивились «Духовну абетку». Сьогодні спілкувалися з священником Євгеном Маласпіною, директором Центру християнського виховання дітей та молоді при Свято-Троїцькому кафедральному соборі у місті Луцьку. Також з вами була Марія Вавренюк. Будьте здорові, побачимось за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».